Потап без Насті, Альоша без Тополі, Аюна без Кароль та Лободи. Шоста українська премія гучна, скандальна та, як завжди, неочікувана. Далі ми розповімо про тріумфаторів та закулісні перипетії. Повірте, навіть зірковий шлях здивувався. Як тільки відомі українці не фантазували, аби запам'ятатися на юні. Гурт «Дзідзя», наприклад, дуже голосно наспівував нову пісню. Ай-я-я-я-я, не мачу-мачу каюся, ай-я-я-я-я-я. Що роблю? Може трошки матюкаюся, може не матюкаюся, не знати. Рекорд 2,5 дні. Співачка Альоша прийшла на захід із незнайомцем на ім'я Максим, ще й взяла нашу журналістку в полон, прив'язала наручниками та інтригувала. Це говорить про те, що нас з Максом щось пов'язує дуже сильно, і ви про це дізнаєтеся вже достатньо скоро. Це буде у вівторок, тому слідкуйте за нами і за нашими новинами. А молодий гурт «Детач», який був у номінації «Прорив року», прихопив із собою надувну ляльку. Ее зовут Кристина, и она у нас олицетворяет попсу, ну именно попсу. Та, звісно, найбільше уваги все одно було прикуто до переможців. І престижні премії вже в руках найкращих артистів року. Дві нагороди додому повезли The Hard Kiss. Молоді виконавці отримали відзнаку як найкращий рок-гурт і найкраще концертне шоу. Хоча, як зізналася зірковому шляху Юлія Саніна, на перемогу цього року вони не надто розраховували. Потому что ну, реально с нами в номинациях такие метры, как «Океан Эльзы», например, которые не переплюнешь никак. Ну и плюс ко всему, ну, мы еще маленькие для того, чтобы с такими тягаться. Неоптимістично був налаштований і Діма Монатік, якого представляли аж у 6 номінаціях. Для нас победа уже будет достойными, стоять вместе с этими артистами, потому что, ну, это действительно глыбы. Утім, Монатіку таки вручили дві престижні нагороди – за найкращу відеороботу та найкращий альбом року. Аж тричі найкращою стала Джамала. Співачка перемогла у номінаціях «Соло-артист», «Найкраща пісня» і «Найкращий дует». Але на врученні премії зірка не з'явилася. Якраз була в Англії. А у мене таке відчуття, що сьогодні в Лондоні буде нереальна туса. Джамала! Не знала Джамала, що так багато буде всього сьогодні для неї. Особливу нагороду за внесок в український шоу-бізнес вручили гуртові ТНМК. Хлопці, які відкривали церемонію своїм виступом, пообіцяли, що на цих досягненнях не зупинятимуться. По-перше, головне, щоб не плутали назву. І по-друге, це все одно виклик і заклик нам працювати таким чином, щоб наступного року номінуватися в інших номінаціях. Без статуеток не залишилися й артисти компанії «Мазгі». Ми хочемо вже в цьому році все спіймати. І я сподіваюся, що ну, половину, не вірніше, 100% ми все зберемо. Зокрема, найкращим гуртом року вже вдруге поспіль стали «Время і стекло». А Потапа та Горобу визнали найкращими менеджерами артистів. Цікаво, що саме Потап був ведучим церемонії вручення премії «Юна», яка проходила в 6-те. Ця відповідальна роль йому дістається вже 3-й раз. І ось чому. Потап – єдиний в українському шоу-бізнесі, який може шутити над всіми. Кроме як він іпотірувати так, не зможе ніхто. За розовим морем, на синім побережжі, гора прикаїться. І дійсно, зі сцени Потап жартував багато і часом дуже різко. Від витівок гострослова деякі знаменитості в залі раптово червоніли. От тільки не всі зірки почули глузування Потапа, бо деякі просто не прийшли на «Юну». Своєю присутністю не порадували око шанувальників такі успішні виконавці, як Макс Барських, Бумбокс, Океан Ельзи, Настя Каменських, Тіна Кароль і Світлана Лобода, яка була заявлена у багатьох номінаціях. Генеральний продюсер премії Павло Шилько має свою думку, чому так сталося.
Ну, Тина, наверное, не пришла, потому что у нее одна номинация. А у Лободы больше, но, ну, это ее право, у нас было много разных там историй с ней. Розмірковують над цим і самі артисти. Можливо, річ у тім, що дехто з них сумнівається в об'єктивності оцінок своєї творчості. Все суб'єктивно, але решта – це вже для аналізу. Чому так відбувається, чому це суб'єктивно, чому немає там Олі Полякової? Номінації премії, ну хто оцінює, да? Хто, по яким критеріям, я не знаю. Хотілося б, щоб люди через премію узнавали о нових іменах, це дуже важливо. З цим, мені здається, в цьому році не дуже все добре. Ольга Горбачова зізналася, що трохи ображена, бо її співочі старання взагалі жодного разу не помітили. Продовжую писати пісні в надіжді, що однажды я получу награду за лучшу пісню або лучший альбом. Я признаюсь, мені важне признання. А Олег Скрипка, який цього разу вручав одну з номінацій, теж пожалівся, що його музику вже давно гідно не оцінюють. Якщо наші пісні навіть в ротації не беруть, то автоматично вони не потрапляють на номінацію. Війна – це справжня війна, це все не просто, не випадково. Буй-буй-буй, бу-бу-бу-буй-буй, бу-бу-буй-буй, бу-бу-буй-буй, буй-буй-буй-буй, бу-бу-буй-буй-буй, бу-бу-буй, бу-бу-буй-буй. Говорили не тільки про музичну премію, зачепили і особисте. І повірте, лише із нашою програмою зірки були дуже відвертими. Зокрема, колишня дружина Потапа Ірина Горова вперше заговорила про нові стосунки. Наразі, каже продюсер, у неї є коханий чоловік, і він молодший. Нет ли желания, возможно, в ближайшее время, на ближайшем мероприятии, показать своего избранника? Ты знаешь, как показала практика, лучше свое сердце держать где-то так, подальше никому не показывать, потому что есть хорошие люди, добрые, есть глазы, то есть я в это очень верю, и поэтому я решила, что, ну, по крайней мере, на данном этапе я это показывать не хочу. Виводити між люди свого найдорожчого чоловіка, синочка Даню, поки не наважується і фронтвумен гурту The Hard Keys Юлія Саніна. Співачка ще жодного разу навіть не показала обличчя малюка. Переконана, на все свій час. Как только он будет достаточно взрослым, чтобы прийти со мной куда-нибудь, он не будет бояться толпы людей, вспышек камер, я с удовольствием его с собой возьму. То есть для меня я не забобонная в этом плане. Від шоу-бізнесу оберігає своїх чотирьох дітей і Олег Скрипка. Соліст гурту ВВ навіть не має вдома телевізора. А мої діти не знають, що таке світське життя. Треба пояснювати. Чого не скажеш про дівчаток-співачки Камалі. Арабелла та Мірабелла звикли до спалахів камер, здається, з самих пелюшок. От і цього разу на врученні премії Юна малі красуні супроводжували своїх багатих і відомих батьків. Ну, я їх просто приучаю, тому що мені хочеться, щоб вони побільше були зі мною. Я их часто беру с собой на репетиции, на выступления. Они уже родились звездами в нашей семье, поэтому им нужно привыкать по-любому. Пусть учатся. От и сын Дмитра Шурова теж потроху освоює закони шоу-бізнесу. Я в його возрасті зарабатував менше, а работал больше, а зарабатував менше. 13-річний Лев Шуров нещодавно почав давати свої перші концерти. Хлопець сам пише музику та створює пісні. Словом, його знаменитому таткові є ким пишатися. Будемо надіятися, що ваш син окажеться коли-небудь в номінації на премію Юна. Хотілося б, щоб він оказався в номінації на премію Греммі. Звісно, конечно. Но... Сокровенним і зірковим шляхом поділився і соліст гурту «Оторвальд» Женя Галич. Справа в тім, що його дружина Валерія ось-ось народить. Можна просто любити свою жену, займатися регулярно любов'ю, і все буде круто. До слова, це вже буде друга дитина у родині 32-річного Галича. Дівчинка чи мальчик буде відкрити нам секрет? Я не знаю, я за те, щоб це був здоровий дитина, все остальне не мені. Не узнавали зарані, як багато родичі? Ні. Все найцікавіше обговорили. І наостанок, вже зараз можемо сказати, що одна з найскандальніших та найбільш очікуваних українських музичних премій матиме своє продовження. Організатори переконані. Резонанс є, тому навіщо відміняти свято? Тож не за горами і 7 юна. Ну, скажіть, останавливаться не, да? Тобто ми можемо сказати просто, то лі ще буде? Ой-ой-ой.